Дорогі брати і сестри, віряни Української Православної Церкви, ми зараз несемо тяжкий хрест гонінь за віру. Що нам робити? Боже Слово і Святі Отці вчать нас усі турботи покладати на Бога. Наш Первосвятитель, Блаженніший Митрополит Київський і всієї України Онуфрій, також навчає нас в цих тяжких обставинах підносити перш за все гарячу молитву до Бога, Пресвятої Богородиці і всіх святих землі нашої. Тож молімося їм, і особливо рівноапостольному князю Володимиру, Антонію, Феодосію і всім преподобним Києво-Печерським, новомученикам і сповідникам, які постраждали за Христа і Його святу, єдину, соборну і апостольську церкву. Продовжуємо звитяжно виборювати мир і перемогу над російськими загарбниками. Кожен на своєму фронті, на передовій, в бою, в тилу, на роботі, в храмі, в шпиталі, в притулку для біженців і знедолених. Випромінюємо любов Христову, в тому числі до своїх кривдників. Покладаємо всю надію на Бога. І не сумніваємося в нашій перемозі над злом і гріхом. Якось з нами Бог.